Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. І як завжди, у цій порі новини для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події понеділка та вихідних дивіться далі у випуску. Не втримала рівновагу та впала з висоти. У Павлограді дев'ятикласниця разом із друзями гуляла поблизу річки Вовча. Дівчина присіла на край греблі, впала з 4-метрової висоти на бетонну плиту. При падінні дівчина отримала важку черепно-мозкову травму та численні переломи. Спочатку постраждалу доставили в один з медзакладів Павлограда, потім у важкому стані перевезли до обласної дитячої лікарні. Нейрохірурги провели операцію на головному мозку. Наразі її життю нічого не загрожує. Обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Плюс 393 випадки COVID-19 за добу зареєстрували на Дніпропетровщині. Одужали 6 пацієнтів, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Нікополі, Кривому Розі та П'ятихатському районі. Загалом з початку пандемії в регіоні коронавірус лабораторно підтвердили в понад 151 тисячі мешканців. В Україні за добу корону діагностували майже 5 тисяч людей. Ушпиталили більше як 2 тисячі українців. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах за кількістю нових недужих – Харківська, Чернівецька, Житомирська та Львівська області. В Україні з'явиться своя вакцина проти грипу та COVID-19. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час презентації плану реформ на 2021-2023 роки. Препарат виготовлятиме харківське підприємство «Лекхім». Там вже розпочали встановлювати лінії для виробництва інактивованих препаратів. Компанія планує інвестувати у виробництво 25-30 мільйонів євро. Перша вакцина українського виробництва має з'явитися вже у 2022 році. Крім цього, у Харкові випускатимуть ще й китайську вакцину CoronaVac. Подешевшала майже на 12%. Тариф на електроенергію для побутових споживачів зменшили в Україні на 24 копійки за кіловат-годину. Нагадаємо, нову ціну затвердили на засіданні уряду 11 липня, а чинності вона набрала 1 жовтня. Сума у платіжках зменшиться для тих домогосподарств, які споживають до 250 кіловат-годин на місяць. В уряді кажуть, новація торкнеться 80% українців. Зміни стосуються домогосподарств, які споживають до 250 кВт-годин на місяць. Вони сплачуватимуть 1.44 за кВт-годину. Для решти населення тариф залишиться незмінним – 1.68 гривень. Творчість, космос та благодійність. У Дніпрі Гагарін парк прикрасили 23 інсталяції ракет. Їх розписали художники з усієї України. Космічні скульптури 2 місяці продаватимуться на онлайн-аукціоні. Зібрані гроші підуть на реконструкцію парку. Що зображено на ракетах та скільки грошей просять за одну скульптуру, знає наша Дар'я Пшенична. У Гагарін-парк поміж дерев виросли космічні інсталяції. Вони – частина благодійного проєкту «Ноосфер Арт Рокет Парк». Талановиті художники з усіх куточків країни розфарбували 1,5-метрові моделі ракет. Розкрила свій творчий потенціал і Анастасія Сидорова. У минулому році, у листопаді, я дізналася про цей конкурс. У лютому подала свій ескіз на цей конкурс і через декілька місяців мені сказали, що мій ескіз вибрано. Була заявлена тема українських традицій та космосу, тому я вирішила поєднати українську дівочу красу і космос. Вийшла ось така Ukrainian Cyber Girl. Тиждень у пошуках ідеї, місяць щоденної роботи та десяток літрів фарби. І хоча зараз Анастасія результатом задоволена, ділиться, без труднощів не обійшлося. Найскладніше було виконати і перемалювати планети сонячної системи. Звісно, Землю я ретельно промальовувала. Кожна зірочка промальована вручну. Зверху тут є покриття люмінесцентною фарбою, це світиться, зірочки теж світяться. Зі своєю роботою на арт-виставці дніпрянка Анжеліка. Для ракети дівчина обрала поєднання пастельних відтінків. Проте акцент зробила на центральному зображенні.
Идея создания ракеты – это уничтожение памятников архитектуры и скульптуры в нашей стране. Мне очень близка эта тема социальная, и я взяла за источник вдохновения скульптуру известного художника Эрнеста Коткова, который в свое время создал скульптуру «Днепровская волна». Я взяла с этой скульптуры, скажем так, стилизировала голубей как символ мира, символ полета, и изобразила на своей ракете. Залишити частинку творчості та креативу на арт-ракетах міг кожен. Для цього потрібно було долучитися до онлайн-конкурсу та створити власний ескіз макету. Він мав уособлювати космічну, наукову, інженерну або соціально важливу тему. Серед півтисячі бажаючих обрали за 20 найкращих. До листопада їхні ракети прикрашатимуть Гагарін парк. Дніпро – це космічна столиця. Ми віримо в те, що в неї велике майбутнє в цьому напрямку. Ми привертаємо увагу до розвитку космічної та ракетобудівної галузі в нашій країні. І тому створили скульптури саме у вигляді ракет. Усі експонати виставлені на благодійний аукціон. Стартова ціна кожної ракети – 10 тисяч гривень. Зібрані гроші підуть на реконструкцію парка та облаштування спортивно-ігрового майданчика. Чи купуватиме космічні експонати, дніпрянин Сергій ще не визначився. Та виставкою задоволений. Я специально прийшов посмотреть, і дійсно, це настільки різне, настільки інтересне видіння молодих художників будущего, і космоса, і іскусства, і вони всі по-разному бачать цей світ. Це настільки прекрасно. Аукціон вже розпочато. Деталі можна дізнатися на сайті Noosphere Art Rocket Park. Ракети з родзинкою прикрашатимуть Гагарін парк до початку грудня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Втілювати мрії після 60-ти. У Дніпрі відкрився ще один університет третього віку. Серед можливостей для людей елегантного віку – навчання фінансовій грамотності, підприємництву, танцям, арт-терапія. Старт навчанню поклав майстер-класи з цифрової грамотності. У Google учасники вчилися прокладати маршрут. Як це було, бачили наші журналісти. Вчитися ніколи не пізно, запевняє Тетяна Євгенівна. Каже, на майстер-класі почувається немов дитина, проте з новими технологіями планує бути на «ти», тому слухає уважно. Знань не вистачає, бо життя вже, як зараз шановний нам лектор сказав, дуже пришвидшилось. Хоча маємо гарні гаджети, але не маємо трішечки вміння з ними працювати. І ось це спонукало прийти. Як працювати з Google-картами, розповідає Микола Омельченко – перший в Україні сертифікований фотограф Google. Зазвичай він створює власні віртуальні маршрути, але цього разу вчить прокладати шляхи слухачів, яким за 60. Все максимально діджиталізовано. Навіть сам спікер говорить онлайн. Навіть, і тут у вас появиться така силочка. Формувати нову культуру старіння в Україні – саме це на меті мають перед собою ініціатори вишу для старших 60-ти. А ще надихнути людей елегантного віку жити насиченим життям, здобувати нові знання та втілювати мрії. В університеті можна навчатися всі охочі, хто має пенсійне посвідчення. Навчатися можна з року в рік, за рахунок того, що в нас пропонується багато навчальних дисциплін, які людина може обирати для себе щороку, те, що їй цікаво вивчати. Для того, щоб стати студентом університету, треба зареєструватися на сайті та чекати дзвінка. Навчання безкоштовне. Тут буде і арт-терапія. У нас буде. Вже є у нас викладач. У нас є бізнес-проєкт. Всі викладачі у нас є. Це і маркетинг, і продажі, і мікропідприємництва. З 1 жовтня університет третього віку запрацював у найбільших містах України. Разом з Харковом, Одесою та Львовом обрали і Дніпро. Чому саме Дніпро? Тут класні люди у вас живуть, дуже активні, які дуже відкриті для всього нового. Тому ми в першу чергу йдемо до тих людей, які відкриті до нового, які готові там прийняти для себе нову концепцію, нову культуру, цю старіння. По всій Україні уже понад 2000 студентів університету третього віку, більш ніж сотня викладачів та 30 різнопланових предметів. У Дніпрі вже зареєструвалися на навчання 20 слухачів. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим та нехай все у вас буде гаразд.